Сезон полювання на Хмельниччині триває від серпня до січня. На його початку відловлювати можна лише пернату дичину та хутрового звіра. Полювати на парнокопитних дозволяють вже у другій половині осені і тільки за наявності відповідної ліцензії. 50 ліцензій було на кабана, то 20 ми добули, 20 добули і 68 було ліцензій на козу, добули 54. Пушного зміра він не лімітований, не лімітований, так що. Але десь в до відстрілено. Десь приділили до 30 тисяч на замовлення держави полюють на лиса. Цього звіра розвелося на Хмельниччині забагато. А він, до речі, передає сказ. Появляються випадки то в одному, то в другому регіоні, що захворіла громадська худоба, захворіла. От що лис покусав, і значить, є випадки іменно сказу. Тому -то ми в процесі нашої роботи ми відстрілюємо лиса своїми силами, але але нас цього недостатньо, тому що нас зобов'язують органи. Державні органи зобов'язують проводити відстріл, а сьогодні вартість одного патрона більше 10 гривень. Пан Сагайдак додає, мисливці вже звернулися до керівництва області з проханням виділити необхідні кошти для відстрілу шкідливих тварин. І ще одна нагальна проблема браконьєри. Члени товариства розповідають: порушники закону сьогодні оснащені новітньою технікою, і боротися з ними стало набагато важче. За минулий рік ми провели більше тисячу рейдів, більше тисячу рейдів. Склали більше 50 протоколів. От, накладені були штрафи екологічної інспекції, управління лісового господарства От, на суму 8 тисяч, 7 тисяч вдалося стягнути тих штрафів. От, але є такі випадки, що не так-то просто сьогодні стягнуть штраф з того чи іншого браконьєра. У товаристві мисливців вважають, покарання за браконьєрство має бути суворішим, треба підвищувати передбачені законом штрафи. Що ж стосується поточної роботи, то наразі мисливці вже планують сезон заготівлі кормів. В травні місяці починаємо заготовляти вінички кормові. Сіно, далі зерно відходи, далі коренеплоди. Цьому питанню в нас приділяється постійно, дуже велика увага. А поки подільські мисливці чекають на ухвалення нового закону про мисливське господарство, який зараз розробляють фахівці, який передбачає іменно якраз ті всі моменти, які вони є ну, які мішають роботі нашої організації. І скажу, що якраз керівництво Всеукраїнської ради нашої, яке є теж членом тієї комісії, яка розробляє закон про мисливське господарство. Я думаю, що вони будуть всі враховані. Кирило Фільчиков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.